Цього тижня на Кіровоградщині рекордна кількість хворих на ковід. Також різко зросла кількість захворювань на пневмонію. Але головна подія – День міста. Кропивницькому 266 років, і тут дилема – відзначати, а як же пандемія? Не відзначати? Ви що, позбавите людей свята? Та ще й напередодні виборів. Одесі, значить, можна, Дніпру можна, а Кропивницькому – карантин? Чого чекати на День міста? Яким буде свято і чи буде воно взагалі? Про це говоримо сьогодні. Мене звуть Дарина Романська, і це ток-шоу «Просто непросто». Отже, говоримо про День міста, як святкувати в умовах карантину і чи буде, власне, свято. Але перед тим, як отримати відповідь на це запитання, закликаємо вас дотримуватися профілактичних заходів проти COVID-19 за будь-яких обставин. І наголошую, що уся наша знімальна група, власне, дотримується карантинних вимог. Ну, а тепер до обговорень. Я дуже вдячна вам за те, що ви сьогодні прийшли розказати нам про наш День міста, яким він буде і так далі. Знаю, що ви всі доклали чимало зусиль, аби День міста відбувся. І все ж, зважаючи на обставини, маю запитати, що вдалося із запланованого. Ну і почати хочу з вас, пані Анно. Дякую. По-перше, хочу сказати, що День міста буде. Ми все-таки почали до нього готуватися ще з травня місяця, гадаючи про те, що все-таки ковід ми переможемо і буде повномасштабно, так як ми готували це 5 років поспіль і з тими пригощаннями, які ми планували, але, на жаль, все-таки життя вносить свої корективи, і завдячуючи тому, що все-таки ми в зеленій зоні, було прийнято рішення провести День міста, але все-таки дотримуючись санітарно-епідемічних норм. Чого не буде цього року? Да? Не буде символічного пригощання пирогом, тому що не буде і смаколиків, які завжди готували наші райони, не буде основного дійства участі наших дітей. Тобто це те, що завжди є окрасою нашого свята. Навіть виступи колективів дитячих також не буде. Тобто буде завжди, ну, тобто ми беремо участь дорослих, на них ставимо свої акценти і проводимо таким чином. Розкажіть, що вдалося. Тобто зрозуміло, що традиційний пиріг і так далі, ну тут вже дуже важко дотримуючись власне профілактичних цих заходів, все-таки реалізувати цю нашу традицію. Окей, але знаю, що чимало все-таки вдалося зберегти. От якісь такі основні моменти проанонсуйте, з чого складатиметься наш День міста? Почнемо, розбудемо наше місто. Це автомотопробігом Кроп-драйв. О 8:30 ми почнемо збиратися на гайок десантників. І о 9:00 ми почнемо рух автоколони. До нас приєднується і сімейний мотоклуб байкерів. Наші автомобілісти, які забажали взяти участь. Ми привітаємо місто, приїдемо по Полтавській вулиці, поїдемо і по Ковалівці, і по Попова, тобто і по Соборній, ну, збудоражимо все місто. О 10:00 традиційно привітаємо біля приміщення міської ради, нагородимо всіх достойників цього свята, нагородимо відзнаками. Потім перейдемо до відкриття центру надання адміністративних послуг. В цей час уже традиційно почне працювати і площа Героїв Майдану, і вулиця Дворцова. На площі Героїв Майдану у нас буде виставка і сучасних автомобілів, і виставка рятувальників, та, яка завжди користується попитом. Але будуть внесені трошки корективи, тому що раніше діти могли залізти в цю техніку, да, побачити, покрутити руля цього року. На жаль, не буде такої можливості саме залізти внутрі цих автомобілів. Мінімізувати контакт. Так, угу. Так. А потім можна йти по вулиці Дворцовій, де в нас будуть і фотозони дуже яскраві, вони всі різноманітні. Буде і фестиваль байкерів, вибачаюся, брейк-дансу, і буде концерт на театральній площі о 15-й годині, де будуть виступати наші творчі колективи, де також буде розставлена і дистанція буде дотримана, і парк Ковалівський також
буде буяти цього року. Ось тут я вас трошечки зупиню, тому що знаю, що найбільше всіх цікавить, яким буде концерт вечірній. І цю інтригу я залишу трошечки на пізніше. Я не про вечірній говорила, я говорила про концерт на театральній площі. Я знаю, але я бачу, що ви так за розкладом підходите вже до вечірнього, до найцікавішого і найочікуванішого. І знову ж хотіла б зупинитися ще на заходах, які будуть направлені на те, аби все ж уникнути спалаху ковіду. Але це такі окремі блоки. Я тут хочу розпитати про внутрішні процеси. І от яким чином взагалі, я знаю, що дуже багато ризиків було про те, що чи буде свято взагалі, і дуже багато нюансів щодо погодження і так далі. І тут, коли взагалі стало питання, чи буде свято, мені стало цікаво, як це от внутрішня кухня виглядає, хто визначає взагалі, хто може заборонити, чи хто, як відбувається це обговорення. І це питання до вас, пані Євгенія. Розкажіть, будь ласка, ось про таку внутрішню кухню. Ну, я розумію, що це не тільки нюанси роботи там міської ради, міського голови. Тут, можливо, і якісь політичні складові також можуть впливати. Внутрішня кухня на те і внутрішня кухня, щоб про неї не розповідати. Це я ж сподіваюся, ви на цьому не зупинитесь. Свято є свято. І містяни прийдуть на свято. Їм не треба досить детально знати, що є у внутрішній кухні. Разом з тим, я хочу сказати, що мені здається, що всі служби і всі рівні влади працюють так, щоб свято все ж таки було. Безумовно, у кожного є свої параметри і своя дистанція, як цим керувати. Тому однозначно, що би я хотіла сказати, що завдання міського голови було таким до всіх служб, і вимога була такою, щоб ми комунікували з усіма, тобто з Держпродслужбою, з санітарними службами, з поліцією, і наш оргвідділ, всі, хто оргкомітет. Ми провели масу засідань, відомчих нарад, комунікацій, спілкувань. Ми весь час думали над тим, як викласти ось цю лінійку всіх святкових заходів, всі локації, щоб вони все ж таки мінімізували будь-які ризики. Тому, можливо, вперше в нинішньому році працюватимуть у нас на локаціях волонтери. Угу. Ось тільки що, чому я до вас запізнювалася, тому що ми записували, міський голова сказав, що крім святкового звернення, яке вже ми демонструємо кілька днів поспіль, воно вже має більше 50, біля 60 тисяч переглядів святкового вітання з Днем міста. Міський голова звернеться сьогодні, і я прошу і дозволу і вашої телекомпанії, щоб це звернення було і у вас в ефірі, з тим, щоб містяни зрозуміли, що якщо ми хочемо свята не лише в День міста, а якщо ми хочемо спокою і свята, і бути всім здоровими і під час вересневих самоцвітів, і на агроекспо, і навіть на футбольному матчі, ми всі повинні виконати гарно одне спільне завдання – дотримуватись норм карантину, не забути про маску, пам'ятати про те, що є дистанція, треба її певним чином все ж таки дотриматися. Ми просимо всіх, мінімально, не брати з собою дуже маленьких дітей. Ми пожертвували найдорожчим, найцікавішим і найталановитішим скарбом, який є у Кропивницькому, це наші талановиті діти. У нас не буде данс-параду, у нас не буде наших традиційних виступів, наших кращих танцювальних колективів. Тобто ми подумки знаємо, що ми танцювальна столиця, і ми це не раз доводили, але нинішнього року ми обійдемося. Ми діток не можемо наражати на будь-яку безпеку. Тому просимо наших містян, щоб маленьких діток вони з собою, по можливості, на вечірні заходи не брали. Ми доводили і прислухалися, і дослухалися до санітарних служб, до поліцейських, і доводили, що ми зробимо усе можливе для того, щоб санітарні норми були дотримані. Тому, абсолютно точно, що на екранах, на сцені ролики Міністерства охорони здоров'я теж будуть, одним із головних героїв, запобіжні ролики будуть для того, інформаційні, для того, щоб під час свята всі пам'ятали, що треба і відсвяткувати гарно, щоб ми все ж таки дотримались і створили цю гармонію і свята,
і пам'ятали про те, що ми повинні повернутися додому здоровими. Ну, бути здоровими. Ви, звісно, майстер дипломатичних відповідей, але я хочу запитати стосовно, ну, тому що специфічна ситуація. День міста, ну, це в цілому дуже крута традиція, але ще й напередодні виборів. І, ну, то має бути якась і політична складова. Чи є взагалі ось такий? Позиція мера є однозначною. День міста – це не політика. Давайте ми забудемо цього дня про вибори. Навіщо нам треба думати? Хіба ви в день народження думаєте про те, з якої я партії? Ні, ні, але якщо я розумію, що це може скористатися по-різному, то мені важливо враховувати ці чинники. Щоб всі, хто є активними учасниками ось цих подій, що зараз є, перед виборчою кампанією, забули на один день про свої партії, про свою там якусь жагу перемогти, чи добігти, чи перескочити. Просто гарно і спокійно святкували День міста. І більше нічого, тому що це свято, яке об'єднує нашу громаду. Воно має таким бути. Добре. Давайте ми просто посміхнемося одне одному цього дня. Я знаю, що безпосередньо сьогодні, у п'ятницю, буде відкриття у музичній школі першій після реставрації, після ремонту. Ви зараз самі розкажете, як це правильно взагалі звучить. І на момент виходу програми в ефір це вже відбудеться. Але поки що я розумію, що у нас є кілька годин до цього відкриття. Розкажіть, будь ласка, ви. Для вас, я розумію, що свято найбільше сьогодні відбувається. Безумовно. Ви знаєте, нам дуже приємно, що саме напередодні Дня міста відбувається, на мою думку, історична подія. І це прекрасно. Буквально є відродження нашої пам'ятки архітектури, будинку родини Юлія Сергійовича Мейтуса, нашого українського композитора, де з 1933 року по сьогоднішній час працює музична школа номер 1 імені Генріха Густавовича Нейгауза. Це прекрасне приміщення. А яке воно сьогодні стало? Ну, я просто хочу вас запросити. Сьогодні о 5-й будуть у нас гості. І, безумовно, і ми чекаємо і Андрія Павловича, і його команду в першу чергу. Всіх гостей, хто зможе прийти до нас сьогодні і побачити, в яких умовах можуть далі навчатися наші дітки. Як будуть працювати наші викладачі. Це не перевершено. Ви знаєте, дуже багато роботи. Розпочалася робота у грудні місяці, і буквально по сьогоднішній день тривала вона. Але все абсолютно вдалося. Все вдалося, тому що, знаєте, ну хочеться, щоб діти жили у касті. Хоче, щоб їх мрії збувалися. Хоче, щоб дітки завжди були поряд з естетикою. Не тільки з мистецтвом, а з естетикою. Хочете, і ми прагнемо до європейського життя. Нас сьогодні абсолютно не тільки в нашій музичній школі, а й в нашому місті наводиться дуже, ну, по-перше, дуже гарні вулиці, дуже освітлені, дуже чисті. І ми маємо розуміти, що це тільки не це, в принципі, не тільки повинна міська влада щось робити, а і ми, кожен з нас повинен щось робити, щоб відбувалася така трансформація. Я дуже вдячна міському голові Андрію Павловичу Райковичу і його команді за те, що вони дбають про людей, турбуються про дітей, щоразу надають нові можливості нашим всім діткам мистецьких шкіл, зокрема нашої музичної школи, це надано нові можливості. Розумієте, для розвитку. У нас така краса, у нас така краса на подвір'ї, це сцена, можливість надавати нові послуги, можливо, мається на увазі концерти. Ну, дай Боже, пройде цей ковід і все, знайдемо вакцину всі разом. Я думаю, що все буде добре. Я знаю, що ви багато разів зверталися і акцентували на тому, що це необхідно, що справді це і мистецька складова, і естетична, і взагалі це така ювелірна робота, тому що, ну, власне, саме ця музична школа – це один із перших державних взагалі музичних навчальних закладів в Україні. Місто, і, ну, тобто, чому це питання було вирішено тільки зараз? Чому воно виявилося аж настільки, ну, проблемним? Знаєте, дійсно, напевно, десь років 50 взагалі не робилися такого рівня ремонтні роботи. Це роботи, ремонтні роботи по реставрації і реконструкції приміщень. Це дуже непросто.
Але, напевно, я дуже, ще раз повторюю, від нашого колективу дуже вдячна міській владі, що вона саме прийшла до цього питання як реставрація наших будівель. Угу. Будівель, які є пам'яткою архітектури міста. Це дуже важливо. Вже потрібно було, вже прийшов, напевно, той час. І я дуже рада, що Андрій Павлович і його команда підтримали. Це тому що як це будівля, яку спорудив архітектор, відомий архітектор, наш земляк Яков Павученко. Ця будівля дуже гарна. І хочеться її зберегти не тільки для того, щоб наші нащадки навчалися там і проводили мистецькі акції і таке інше, зустрічали гостей, а хоче, щоб вона прикрашала наше місто. Це справді важливо, тому правда. Що у нас багато взагалі от дуже гарних таких архітектурних пам'яток. І, власне, я думаю, що це одна із найбільш визначних. І тому мені було дивно, що лише зараз до цього дійшли. Я знаю, що, перше, якщо я правильно проінформована, ви ж будівельник в минулому. І ви... І зараз, але я так розумію, тепер трохи ви інший іпостасі. Він якраз і будівельник. Оце найголовніше. Він не чиновник, він якраз будівельник і естет. Бачите, як одразу, скільки, це навіть незручно мені називати компліментами, це справді підтримка. Окей, я чула, що, по-перше, була ситуація із, є якийсь дуже унікальний дворик там. Це, звісно, треба показувати, я розумію, не розказувати, але зараз мені важливо акцентувати на цьому. І ще була історія з ліпниною, яку саме завдяки вам вдалося зберегти, скажімо, краще ви про це розкажіть. Що там була за історія з ліпниною, як вам вдалося? Історії там було дуже багато, тому розумієте, будівля була побудована на початку 20-го століття Яковом Павученком, так, і у 60-х роках, 57-й рік, було проведено першу реконструкцію цієї школи, де було добудовано об'єм будівельний двоповерховий. Стилістика вже була, тільки фасад пристосували до історичної частини, збудовано Павученком, а все інше було на радянський лад, і так воно все існувало до сьогоднішнього часу. З цим треба було щось робити і приймати якесь одне єдине рішення. В принципі, не можна було культурну спадщину і поєднувати, але ми зробили таке пристосування, де, відновивши історичну спадщину, внутрішні інтер'єри, зробили реставрацію і тої частини, підібравши і тони, і кольори, скажімо так, і стилістику підібравши. Звичайно, там немає таких елементів, скажімо так, насичених ліпниною. Але все ж таки, в цілому, мені здається, нам вдалося. Щодо ліпнини, самих елементів, школа, це вже і знову воно, школа мала дуже мало збережених елементів. Під час роботи нам їх необхідно було обмірювати, переносити на форми спеціальні, відливати. Дуже добре, і я вдячний, мабуть, це долі, що в місті Кропивницькому ще збереглися люди з золотими руками, які це можуть відтворити. Тому що взагалі в Україні реставрація була на піку, скажімо так, початок 80-х років, потім у 2000-м при президентстві Кучмі була. І зараз вона якось так відійшла. Мені в свій час довелось попрацювати і в Києві в Укрреставрації. Це досить багатий опит, тому реставрація для мене не нова, і я абсолютно її не боюся. Так само і підталкую всю команду свою і тих підрядників, з якими доведеться. Нічого, з цього треба починати. Якщо ми вдало почали з школи, з будівлі Павученка, школи Нігауза, то, мабуть, можемо перейти далі. І музей Смерки нас спокійно брати повністю на реконструкцію. І в місті Кропивницькому дуже багато пам'яток, які необхідно реставрувати, тому що далі вернемося до школи музичної. Ліпні елементи ми відновлювали. Частину з них реставрували, тобто ті, які були, ми їх проводили над ними певні технологічні заходи, щоб передати їм стану майже нових. Далі було замінено перекриття горішне, яке знаходилося майже в аварійному стані, а школа собі спокійно працювала. Розумієте, реставрація ще й таку можна паралель
провести як лікування людини. Ти коли начебто здоровий, коли заходиш всередину, починаєш робити розтин, да, і то виявляється дуже багато неприємних речей. І бачите, дітки займалися, а ніхто і не знав. А назовні все було нормально. Замінено було горічне перекриття повністю. Повністю була відновлена на сучасний лад, на сучасних стандарти і вимоги електрична проводка. Так як будівля, велика частина будівлі, особливо історична, вся, вона в дерев'яних конструкціях, переродки там дерев'яні по своїй суті, перекриття дерев'яні. Ми розуміємо, яка це пожежна небезпека. Тому це все треба було приводити до ладу і відповідно до нових потужностей. Зараз сучасність вимагає насичення апаратурою, і кондиціонери, і обігрівачі, і ну, інші засоби, скажімо так, ортехніка, стаж, вони потребують збільшення навантаження, тому ці всі заходи провели. Далі ми пішли по відновленню, якщо беремо дворову частину, історичний балкон, який ще був існуючий при Повченку, в 60-ті роки вирішили під нього позбавитися, його просто відрізали. Ми його відновили, причому з нього зробили дві сходові, скажімо так, клітини. Вони і пожежні, вони евакуаційні, і на сьогоднішній день ми їх оточили в ковані елементи, в ті ковані елементи, які були взяті за аналог із сходової клітини центральної парадної будинку, яка збереглася автентична. Тобто на них вже можна навіть і заходи проводити, якісь кліпи там знімати. Ну, це так. Для... Це реклама на платні послуги. Можу вас тут зупинити, а ви продовжите із пані Анною стосовно самого дня міста, який завтра, програма, яка завтра відбуватиметься. Але, зважаючи на те, що ви зараз розповіли, зрозуміло, що необхідно просто піти туди і побачити це наживо. Я вас зупинила на 15:00 приблизно. Давайте переходити, що у нас там буде далі. Після того, як Сергій Олексійович сказав про першу школу, я ще думками там. Хочу сказати, що в нас буде і локація ще, повернуся трошки, о 12-й поперескочила освічення, територія освічення в Любові рідному місту, де буде святкова така вже інсталяція, яка полюбилась нашим містянам. Будуть гелеві кульки, де можна буде сфотографуватися, потім навіть наприкінці дня вже взяти собі дітям на згадку. Після 15-ї у нас і паралельно ще працює і парк Ковалівський, куди можна також завітати, де будуть і фотозони, і інтерактивні форми роботи. І буде смак-фест на колі біля пам'ятника. Будуть продаж крафтових продуктів. Тобто до нас завітають. Ми минулого року його започаткували, цей смак-фест. Mm-hmm. І, ви знаєте, вдалося нам. Люди мали змогу купити навіть і вино, і сири, і цього року і бельгійські вафлі. Ті, наприклад, які не можна купити в роздрібі, а лише тільки прийти до нас на День міста і придбати ці товари. Тут доречно про профілактичні заходи, тому що складова із їжею, вона... Ми ж не пригощаємо. Розумію. Ми продаємо. Тому це все, наскільки було прописано, наскільки було санепідемстанцією прописані всі вимоги, тобто вони пройшли всю сертифікацію, якщо вони в них є в базі даних, тобто це все перевірено досконало, всі будуть і в перчатках, і в масках, і з антисептиками, тобто у нас, ну, наради, Євгенія Михайлівна вже говорила, у нас щодня на цьому були наголошення, тому що було дуже важко прийняти рішення проводити, не проводити, але все-таки ну, день народження повинно бути. Да? І дотримані всі зони навіть, і фотозони також, і ці крафтові продукти, які будуть, вони теж свої фотозони облаштовують. Тобто кожен знайде для себе свою фотозону, яка йому більше для душі. На літньому майданчику нам дружньо допомагає обласна філармонія, яка буде нам надавати для більш похилого віку, там, ну, для різної категорії, да? Кожен знайде свій музичний смак. Будуть виступати концерти Академічного театру музики, пісні, танцю «Зоряни». І о третій вже перейдуть поціновувачі музики духових оркестрів. Да? Там будуть виступати наші професійний міський духовий оркестр, військовий духовий оркестр, ансамбль народної музики з типу «Грай» і Єлісавет Ретро також обласної філармонії. Там концерт буде тривати до 18:30. Про вечірні концерти давайте нарешті. Про вечірні. О 19:00 ось ми подивились там концерт, насолодилися музикою і плавно переходимо вже до
площі, до нашої головної площі, де в цей час ще доїде інша група байкерів, яка теж виставить свої мотоцикли, свої шедеври, де можна буде також подивитися на них, пофотографуватися. І о 19-й ми привітаємо місто вже вечірнім концертом. Розпочнемо його з пісні, авторської пісні про Кропивницький. Наша працівниця закладів освіти написала особисту пісню, свої враження про це місто. І ми ось вирішили привітати таким чином, поділитися своїми переживаннями за це місто і своєю любов'ю. Я прямо бачу, як зараз глядачі перед екранами, то хто буде хедлайнер, хто буде хедлайнер? До хедлайнера зараз дійдемо. У нас ще є така зірка Енрі Блаквадзе, який з нашого міста, але він... Кліп, до речі, нещодавно в нього вийшов. Так, ми також його запросили для участі, тому що теж його містяни наші полюбляють. Є ще в нас така група Up and Dub, яка також вже не перший раз виступає в нас на Дні міста, але це драйвова група, яка заводить публіку, і взагалі енергетика від них дуже щира. І хедлайнерами у нас буде симфонічний оркестр, Prime оркестр, сам з Харкова. Але це не, ну, здебільшого, знаєте, от десь там може, о, симфонічний, це скрипка, це так нудно, це ми заснемо. Але я хочу вам сказати, що вони будемо відверті, не всі є поціновувачами, скажімо. Це дуже мала жанру, категорія. Але я знаю, що там є така цікава вони особливість. Виконують світові хіти. І знаєте, Тіну Тернер почути на скрипці, це дуже вражає. Це настільки енергетично, колектив 45 чоловік, тобто там така потужна енергетика. Я коли, ну, обирали ми коли виступи, да, дивилися, кого вибрати саме на вечірній концерт. Ми цього року були трохи обмежені тим, що брати участь в наших концертах мають право тільки ті колективи, у яких концертна діяльність є їхньою основною. Тобто, ну, професійна. Це симфонічний оркестр з Харкова. І коли ми почули їхній виступ, ну, мурашки по шкірі, я вам чесно кажу. Тому сумніву не було. Тобто це формат, коли, умовно кажучи, ми можемо ACDC почути. Так, так, там і рокові версії в них є. Ну, це зовсім інший формат сприйняття класичної музики. Зовсім інший. Друзі, отже, ви почули, рекомендуємо усім, приходьте, аби свято все ж відбулося, але не забувайте про те, що необхідно дотримуватися профілактичних заходів проти COVID-19. І, власне, про це я б хотіла також продовжити. Я ще трошки скажу, що на площі ми помітимо місця, де можна буде стати з дотриманням дистанції. Так, буде розмітка, і тому і браслети, ми переміряємо усім температуру, одягнемо браслет про те, що у вас... Розкажіть, до речі, цю технологію. Я так розумію, що ви її вже використовували, вона себе класно зарекомендувала. І тепер вона буде ще раз задіяна. Так, на День Незалежності ми проводили на Козачому острові рок-фестиваль. І це був перша ластівка, така ми, ну, прощупали, прийдуть, не прийдуть. Як там. Були 4 входи, де ми переміряли температуру, одягали браслет. Це було, значить, що людина, скажімо, вона з нормальною температурою, тому що у нас на площі буде чергувати і швидка допомога. Якщо хтось там, наприклад, буде з температурою, то ми будемо рекомендувати звернутися, наприклад, цього дня саме зараз до швидкої допомоги для того, щоб лікарі надали рекомендації, як далі себе вести. У нас будуть волонтери, це про те, що говорила Євгенія Михайлівна, про те, що ми будемо на площі, поміряємо температуру, одягнемо браслет 266,6, про те, що температура по Фаренгейту нормальна. І будемо просити все-таки дотримуватися, ставати на ті місця, де у нас виміряна соціальна дистанція. У нас будуть і відеоролики на екранах про те, що нагадувати про те, що бережіть себе. І ведучі також будуть пропонувати і наголошувати про те, що бережіть себе, одягніть маску. Хоча ми на свіжому повітрі і санітарні норми в нас дозволяють. Ну, масштаб площі такий, що ми можемо охопити велику кількість людей. І все-таки все одно рекомендуємо одягнути маску. Самі себе вберегти і не заражати інших, або не заразитись, і святкувати далі вересневі самоцвіти, і агроекспо, у нас ще багато, і то, а там Новий рік уже на підході. Ну, тобто є про що говорити. Ну, це зрозуміло і правильно.
Напередодні Дня міста Кропивницького ми бачимо досвід святкування Дня міста в Одесі, у Дніпрі і так далі. Тобто це така поширена історія, можемо бачити навіть фото. І, власне, там ніяких обмежень, ну так, зважаючи на інформацію, про, яка є у ЗМІ, особливих там якихось заборон або що, там не було. То чому взагалі у Кропивницького виникли якісь складнощі, сумніви? Я розумію, що особливо за цей період підготовки, ну, це не те, про що вам хотілося б говорити, але мені цікаво, тому що тут є якийсь момент такої, ну, типу, несправедливості. Даша, я вам хочу сказати, що навіть якщо так, ви поїдете просто до Одеси, чи навіть там, вони не носять маски. У нас Кропивницький, я вам хочу сказати, досить дисципліноване місто. Ми ходимо в масках навіть, тобто люди... Ну, я порівнюю з Києвом, і, чесно, в мене є багато запитань до кропивничан. Я розумію, що в Одесі це, до речі, можу порівнювати із Одесою також, і погоджуюсь з вами, що там побачити людей в масці – це дуже рідкісний випадок, якщо порівнювати з Кропивницьким, але, ну, стосовно якоїсь самодисципліни, відповідальності, я не можу сказати, що у нас дуже відповідальні люди. Хоча, зважаючи на те, що буде розмітка, буде скринінг, буде, власне, людина, яка хоча б ходитиме над головою нагадувати, тому що маску треба надягати на нос, а не на підборіддя, то, можливо, це і спрацює. Тому так. Ми і сподіваємося на те, що нам допоможе і поліція, і нам допоможуть, ви ж, як, погодитесь зі мною, що контролерів на міську владу знайдеться ось так, аж ніяк не менше, ніж тих, хто прийдуть святкувати. Тому ми і просимо, просто уклінно просимо всіх містян, без всяких провокацій, без усіляких, як то кажуть, пеньочків під ніжки. Будь ласка, ми хочемо, щоб це було дійсно святом, родинним святом День міста, так як ми це робили усі 5 років. Тому що ми започаткували дуже багато гарних традицій. Пиріг існує не 5, а більше, мушу про це казати, бо я його сама придумала років 10 тому назад, і тепер з тим і живу кожного дня міста. Okay. Але ми пожертвували багато чим для того, щоб все ж таки довести своє право перед контролюючими службами, що День міста має бути. Але, безумовно, з цією поправкою, що він має бути колективною відповідальністю, а не лише відповідальністю влади. Тому що наказати буде кого, так я вам по-простому скажу, виписати протоколи буде і кому, і на кого. Тому ми просимо всіх містян бути свідомими. І щоб ми в цей день були всі єдиною родиною, єдиною громадою, і щоб ми гарно, без усіляких наслідків, відсвяткували, відзначили цей день. Аня забула ще одну локацію назвати, це парк Перемоги. Точно. Там працюватимуть наші молодіжні колективи, музичні колективи з 16-ї години, здається. Да. І вони теж, організатори ось цих локацій, вони також готуються до того, щоб і повідомляти, і інформувати всіх, хто будуть у цьому парку. Він от, з кожним часом він набирає популярності також, особливо у людей, які живуть в тій частині міста. Тим не менше, там також організатори наші, управління молоді і спорту, і музичні колективи молодіжні, вони також працюватимуть над тим, щоб якомога більше охопити людей тим, щоб зміряти температуру, зайвий раз нагадати про те, що треба, щоб була дистанція, треба, щоб була маска, і щоб ми не заробили собі, як то кажуть, на горіхи. Тому це для нас найголовніше. Чому в мене є трохи смутку? Тому що, от знаєте, як півголови думає про те, як це зробити красиво, а більша частина голови думає про те, як би не дати ось той зайвий привід для якогось протоколу і для якихось... Зрозуміло, що без цього ми не обійдемося, абсолютно завжди знайдеться та запасна ложка дьогтю, яка буде колотити всю бочку меду, так було, таким і є. Але, тим не менше, я знову-таки кажу, це день народження міста. Тому ось тут треба відкласти абсолютно все-все-все, що буває на кухні. А треба з собою забрати все те, що є
як то кажуть, у тронній залі. Добре, не буду більше про кухню, але хочу продовжити з вами про традиції. Якщо говорити про традицію святкування Дня міста, для городян це свято, для кропивничан. А от для журналістів це завжди, от я по собі пам'ятаю, це така естафета. Тому що ти розумієш, що стільки всього відбувається, що ти там умовно там з 8 до 12 один журналіст, одна знімальна група, далі ще кудись бігти, далі інша, потім це все збувається в один сюжет. Із власного досвіду кажу. Чому необхідно настільки концентровано це все робити? Ось, наприклад, той самий ЦНАП. Ми ж розуміємо, що, власне, по суботам він не, ну, він не працює. Тобто це... Одна, це працює по суботам. Але ви помиляєтеся, пані Дарино. Добре. Ви, і по суботам, і по неділі. Ви, мабуть, документів не брали. І я маю право на те побажати вам, щоб ви свого як то кажуть, першачка зареєструвала у нашому ЦДАК. Добре, тоді я з іншого боку зайду. Він же давно готовий. Ну, Зеленський же приїжджав і дивився його. Давайте ми залишимо приїзд Зеленського. А це, до речі, також моє окреме запитання. Хотіла з'ясувати, що там взагалі відбувалося. В чому, що за історія із відвідом, що пішло не по плану? Немає ніяких історій, нічого не йшло по плану. Прийшов, подивився і пішов. Так і було заплановано? Це у нього запитання. Ти чого в мене? Добре. Нагода звернутися. ЦНАП відкривається. Ніякого закулісся я сьогодні від вас не отримаю, я зрозуміла. ЦНАП відкривається вчасно. Він і був запланований, про те, і президенту ми повідомили, що він планувався відкритися до Дня міста. ЦНАП – це ж не лише приміщення, яке теж, до речі, відремонтоване із такої коробки радянської партійної. Зробили гарне таке сучасне приміщення в форматі прозорого офісу. Напевно, це єдиний ЦНАП в Україні, де дуже гармонійно поєднані кілька просторів, тобто центр надання адміністративних, соціальних послуг, плюс громадський простір, тому що один із поверхів саме буде цьому відданий. Це і конференц-зала буде гарна, і там зможуть брати участь, які заходи робити молодіжні організації, громадські організації. Це як конференцінг-хол такий буде. Третій поверх – це бек-офіс, де працюватимуть, де обслуговуватимуть фахівці, які будуть із двох управлінь соціального захисту обробляти всі заявки з першого, з фронт-офісу. І нарешті другий поверх – це мистецький. Давня така мрія наших художників, взагалі управління культури теж. Там буде своєрідна така, написали у господарі, мистецька зала. Я більше все ж таки так схиляюсь до того, що це така художня галерея. Там вже стоять гарні мольберти, на них дуже гарні картини наших місцевих художників, які... Це вже така гарна, така колективна картинка про наше місто, про природу навколо нашого міста. І це такий дуже такий, знаєте, інтелігентний, дуже такий культурний, гарний мазок, скажімо, якщо художники так. Ота картина маслом, яка дійсно дасть ЦНАПу взагалі такого другого подиху. Ну і ми сподіваємося на те, що наступного року там законсервована концертна зала. Ми її між собою називаємо «Музик-хол». І ми маємо вже від Сергія Валентиновича задумки, від архітекторів. Цим живе наш міський голова, щоб ми її відремонтували наступного року. І тоді це буде вже така красива... До наступного Дня міста. А хто до хтого? Дасть Бог. Будемо сподіватися. А хто її буде будувати? А чому б ні? Хто тендер, тендер виграє, тому... Взагалі, я хочу сказати, я повернусь, Сергій Валентинович трішки скромна людина, але, бачите, у нас традиції гарні, такі потужні робити подарунки до кожного дня міста. І в нинішньому році, от ми вчора, у нас був такий своєрідний медичний день, і це вже вдруге за цю п'ятирічку, коли ми відкрили діагностичний центр, перший комунальний діагностичний центр в лікарні на Валах. Він абсолютно потрібний. Оцей елегантний комп'ютерний томограф Хітачі, чистий японець, як каже Андрій Павлович, який прийшов, він надзвичайно допомагатиме нам. І ось другий травматологічний пункт
музична школа 50 років, не з 57-го випадку, 60 років. А травматологічний пункт, ось подивіться, який він. Якщо хтось щось ламав в нашому місті, то він в таких хоромах ще не був. Я вже вчора казала, тут варто поламати хоча б пальця, щоб піти, зробити гарний такий рентген, як зараз є. І, ну, тому що більш ніде такого немає. Допоки такого красивого рентгену, такого приміщення, я маю на увазі в наших комунальних закладах. Тому ми маємо і дуже красивий травматологічний пункт, який відродили вперше за 50 років. От і рахуйте тепер. Є ще за 150, будинок за 30, музична школа за 60, травмопункт за 50. От так ми живемо. Ну і Полтавською давайте завершимо. Вже пане Сергію хочу долучити до розмови, тому що є ще такий величезний блок, який мене ще сьогодні не висвітлили. Розкажіть, будь ласка, я так розумію, що це вже буде не на День міста, а пізніше. Тобто у нас святкування таке продовжиться. Це вже не вулиця, це вже проспект, так мені казали. Розкажіть, будь ласка, що там буде і коли відкриття? Ну, коротше, сторони видніше, да? Для мене вулиця, вона бачилася вже тоді, коли ми її починали проєктувати, коли довгими нарадами сиділи в кабінеті, думали, що ж там таке зробити, щоб вона і розширена була, і забезпечувала, скажімо так, достойний транзит. 4 полоси, 6, 5, як скільки влізе, там дозволяли відстані до житлових будинків. Ну, все ж таки, ми розуміли, що мост, який відремонтували в минулому році, вулицю Короленка перед тим, якою просто вже треба, щоб такий шматок був. Має 4 полоси, то тому тут доцільно нікуди не вилазити, а залишити 4 полоси, облаштувати правильно зупинку громадського транспорту для того, щоб вона функціонувала з вимогами безпеки, якщо ви, може, були вже на майданчику. Ну, в принципі, об'єкт не закритий для огляду, під час роботи можуть містяни спостерігати. Встановлено додаткові стовпчики протиаварійні. От. Прибрали ми зупинку, яка виникла буквально за поворотом на вулицю Полтавську. Пам'ятаєте, була там зупинка, ми її прибрали. Вона, по-перше, була виконана ще з порушенням норм і правил безпеки дорожнього руху. Ну, у нас містяни звикли, що там маршрутні таксі. Поставили бар'єрне огородження, і буквально я вчора там був, вже люди там не чекають маршрутки. Тобто вже йдуть всі на зупинку. Щодо проспекту, облаштували тротуари плиткою тротуарною, збільшили проїжджу частину до 4 метрів, до 4 полос повноцінних. У нас же там рухається комунальний транспорт, причому насичений трафік комунального транспорту. Повністю підійшли, скажімо так, це реконструкція вулиці Полтавська. Це не капітальний ремонт, це реконструкція з повними витікаючими наслідками звідси. Тобто почали з заміни мереж, вода, замінили ми частину тепломережі. Повністю замінили контактну мережу, опори несучі, тому що повертаємося знову 50-60 років. Мережі тролейбусної лінії, які були встановлені, то вони теж мають десятилітню історію або й більше. Деякі в них були, на жаль, в тому стані, які просто непридатні. Тому недоречно було якісь залишати, якісь змінювати, тому було замінено всі опори. Встановлені нові сучасні світильники, світодіодні. До речі, я був нещодавно у місць світло Тотка Дмитра Анатолійовича, він мені показував цю ситуацію. Розумні світильники, де на дисплеї у диспетчера видно, де який світильник працює, в якому режимі переводить, з якої години по яку він відключається сам. Ну, повністю запрограмовано, і це дасть великий енергетичний ефект по заощадженню. На коли заплановане відкриття? Ну, по суті, чорний асфальт, як то кажуть, да? У нас чорнова підготовка. Нам залишилось вкласти чистий шар асфальту. Шар вже лежить. Угу. І він і має витриматися. Він має витриматися. Ага. Тобто ми не змогли переламати технології, розумієте? Да. Ми хотіли до Дня міста і працювали. Ну, не домовились з технологіями, да. Розумієте? Я, власне, до того і питала, що ж не обов'язково на День міста. Це такі речі, яким будуть раді будь-який день. Кілька днів залишиться до того, що покладеться ще один рівний вже, чи як називається, верхній шар асфальту, нанесеться спеціальна розмітка. Але я вам хочу сказати, що міський голова дозволив, щоб перші тролейбуси, які з оцієї обрієної крайньої, не кажу останньої, а крайньої десятки нової, які мають прийти, тому що ми
всі попередні кілька років Дні міста без нового транспорту не відзначали. І все ж таки тролейбуси прийшли. Ми виходимо увечері, то скільки там уже за ніч, хай всі побігають. Тому завтра на площі ми покажемо нові тролейбуси. Це для нас дуже важливо для міста, тому що ви знаєте, що зараз ми не можемо міський транспорт, навіть за умови, що є 70 нових тролейбусів і автобусів, і вони габаритні, вони можуть взяти багато пасажирів, не лише на місцях, які сидячі. І у нас зараз є певні проблеми. І тому позиція якраз зараз Андрія Павловича докупити, і депутати підтримали цю позицію, докупити новий транспорт і таким чином уникати колапсів, особливо коли діток перевозимо в школу. Я б хотіла на завершення зробити такий бліц запитання вам поставити. Так сталося, що значну частину мого життя мені часто доводилося відповідати на запитання там, а чому Кропивницький, або чому ти любиш Кропивницький, там, якщо можна там поїхати працювати в Київ, Одесу або ще що. Я завжди по-різному відповідала на це запитання, але в мене є відповідь на це. Я хочу його вам поставити. Як можна лаконічніше, будь ласка, попрошу відповісти. І все ж, ось за що ви любите Кропивницький? Я люблю Кропивницький за те, що тут гарні і щирі люди. І потрібно робити і любити свою роботу, любити людей, любити дітей, і все в тебе вийде. Якось так. Пані Євгенія, вам слово. Я знаю, що ви можете величезний перелік сказати, але ось давайте спробуємо. Я на цьому ролику все і сказала. Це мої слова, там найбільше моїх слів за кадром. Але це місце мого життя. Це місто мого життя. Це місто моєї професії. Це місто красивих людей. Дякую вам. Пане Сергію, за що ви любите Кропивницький? Це все одно, щоб ви запитали, за що ти любиш папу або маму. Знаєте, це місце мого народження. Ну, просто любов, яка з генами передалася. Ну, без нього просто не вражаєш. Я 12 років прожив в Києві, і все одно я там не залишився, вернувся сюди. І нічого не жалію, що я там втратив, наприклад. Це тут моє все, наприклад. Пані Анна, за що ви любите Кропивницький? Знаєте, я хоча не народилася в Кропивницькому, але 25 років я вже тут живу. І коли я перше приїхала сюди, ще молодою студенткою, моя душа просто сказала, що це моє місто. Тут живуть люди, яких я люблю. Тут живуть друзі, яких я люблю. Тут моя улюблена робота. І тут те, що я люблю робити і дарувати нашим людям. Я щаслива в цьому місті. Куди б я не їхала, я тут щаслива. Тому що мені тут гарно, кайфово. Класно і драйвово. Дякую вам за розмову. Дякую за те, що проінформували, розказали такі цікаві і дрібниці, зокрема, і досить глобальні важливі речі. Глядачам також дякую за увагу. Принагідно вітаю зі святом і закликаю бути відповідальними. Власне, це найбільше, що ми зараз можемо зробити і для себе, і для свого міста. Мене звати Ірина Романська. Це було ток-шоу «Просто непросто» і до зустрічі рівно за тиждень.